Кандидат у народні депутати України Костянтин Живаго висловив своє бачення реформування медичної галузі на зустрічі із медпрацівниками Кременчука. Костянтин Живаго вкотре наголосив, що медицина в Україні має стати європейською, інакше держава не в змозі забезпечити громадян гідним медичним обслуговуванням. Європейська модель охорони здоров'я має бути орієнтиром у процесі модернізації української медицини, зауважив Костянтин Живаго. Наша дорога в Європу. В Європі нам Брюссель розкаже, як медицина працює в Польщі, як вона працює в Латвії, в Литві, в Естонії, як вона працює в Румунії, як вона буде працювати на Україні. Повірте, це буде нормальна, понятна структура для всіх цивілізованих. Мережу закладів охорони здоров'я мають створювати з урахуванням потреб населення у медичному обслуговуванні таким чином, щоб забезпечити якість, своєчасність, доступність медпослуг та ефективне використання трудових і фінансових ресурсів. Важно, щоб медицина була правильно отфондирована, щоб були адекватні денежні ресурси тут, і щоб ви були спеціалістами. Тому що сьогодні багато нарікають на те, що медицина перестала отримувати спеціалістів, тому що ніхто не йде на таку зарплату, ніхто не йде на такі доходи, що ми сьогодні доживаємо те, що нам оставила совєтська влада, коли професія вважалася, извините мене, дуже популярною і дуже весомою в обществі, і дуже, извините, влиятельною в обществі, і при цьому при всьому дуже гордою. Сьогодні, к сожалению, цього немає. І це не тільки касається медицини. Парламентар Костянтин Живаго вже давно опікується проблемами медичної галузі. Протягом двох останніх років за його підтримки у кількох лікарнях Полтавщини з'явилось нове сучасне медичне обладнання. Рік тому у четвертій міській лікарні Кременчука встановили новий флюорограф. Ви прекрасно знаєте, що майже рік не працював флюорограф в першій поліклініці, в третій поліклініці, останнім часом не працював і в другій поліклініці. Тобто вся нагрузка була тут у нас. Апарат видержав нагрузку, пройшли обстеження 39 тисяч 800 чоловік. Рік тому завдяки Костянтинові Живаго четверта міська лікарня Кременчука отримала біохімічний аналізатор крові, а також унікальне устаткування, яке вивело надання медичної допомоги хворим з кардіологічними проблемами на високий рівень. Це єдиний у Кременчуці комп'ютерний кардіографічний комплекс нового покоління «Кардіолаб». Він призначений для проведення широкого спектра кардіографічних досліджень.